Легенда радянського футболу у Тирасполі Ігор Біланов вражений розвитком футболу у Придністров'ї. Придністровські герої у Великій Вітчизняні. Книгу спогадів ветеранів планують видати у нашій республіці. Заборонити використання мобільних телефонів на шкільних уроках. Ідеї від громадських діячів. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Легенда радянського футболу Ігор Біланов побував у Придністров'ї. Кращий футболіст Європи 1986 року. Володар золотого м'яча разом з нашими спортсменами відзначив День футболу. Із зіркою зустрівся президент Вадим Красносельський. Вадим Красносельський на зустрічі з легендою радянського футболу говорив про підтримку та розвиток спорту у Придністров'ї. Будівництво та оснащення стадіонів, спортивних майданчиків, спортзалів. Ігор Біланов вже побував на кількох футбольних полях, відзначив їхню високу якість. Обговорили дворовий футбол. У республіці повернувся шкіряний м'яч. Турнір стартував цього року. Біланов розповів, він сам виховує юних футболістів, так що тема йому близька. Я сьогодні побував на стадіоні. Я побував на майданчиках, отримав задоволення. Ну, по-перше, я переїхав кордон, побачив, які дороги, яка чистота, який порядок. Для мене це дуже важливо. Я зараз повернувся з Будапешта, побачив там дуже гарну дитячу футбольну академію. Думав, вона найкраща, але я просто не бачив ще тут. Мрія Біланова у його руках. Золотий м'яч – постійний супутник легенди. Показує трофей, аби довести – кращим може стати кожен. Я дуже багато вожу його по регіонах, показую діткам. Хочу, щоб вони бачили, розуміли, що ми не спустилися з небес, а точно такі ж хлопці мріяли чогось досягти в житті. У кінці 80-х київське «Динамо» – один з кращих клубів Європи. Команда Лобановського закохує в себе всіх, і навіть нашого президента Вадима Красносельського. Глава держави зізнається, за часів Біланова насолоджувався грою динамівців. Є у президента мрія – золотий м'яч в Тирасполь коли-небудь привезе місцевий вихованець. Дай Бог, щоб ось ця енергія, футбольне бажання колись згенерували такого гравця, щоб наш земляк привіз в Придністров'я золотий м'яч. Ось це було б здорово. І ось на сцені Палацу культури кращі футболісти Придністров'я. Головний кубок вручають рибницькій «Іскрі». У цьому сезоні грали на два фронти. Під сотню ігор все життя на полі. Міжнародний день футболу у Придністров'ї увійде в історію. Краще отримали нагороди, можливо, і цей час не за горами, коли головний трофей Європи у Придністров'я привезе наш футболіст. А про спорт, сім'ю і кар'єру легенди радянського футболу Ігоря Біланова дивіться сьогодні увечері в програмі «Питання дня». У 2019 році ми прогнозуємо зростання економіки на рівні 1%. Це скромний відносно показник, хоча всі галузі економіки показали зростання від 5%, наприклад, в електроенергетиці, до 30% в будівництві. Але ВВП незначний – 1%. На жаль, в 2019 році були серйозні проблеми у ММЗ із введенням обмежень низкою країн. Як підсумок, зниження на заводі обсягів імпорту металобрухту та експорту і загалом обсягів виробництва. У 2019-му на 20%. Це падіння практично обнулило позитивну тенденцію в інших галузях. Однак це не вплинуло критично на прибутки бюджету. Темпи зростання бюджету склали 8% у 2019 році, а це майже 300 мільйонів рублів. Якщо говорити про 2019 рік, про цифри, то зростання зарплат відбулось в усіх секторах економіки, включаючи бюджетний сектор. У реальному секторі економіки, у промисловості, будівництві, сільському господарстві, зв'язку, то тут зарплати зросли від 3% до 17%. Все це пов'язано з тим, що ми отримали перевиконання плану за податком на прибутки і збільшився фонд оплати праці. В бюджетній сфері і пенсії збільшились на 17%. Як підтримати населення, щоб мінімізувати знецінення реальних доходів громадян?
У 2019 році було проведено індексацію на прибутки та пенсії на 7%. 86 мільйонів рублів направила держава на оплату комунальних послуг за населення. Тобто ми не збільшили тарифи, а частину економічно обґрунтованого тарифу ми погасили за населення. Це 86 мільйонів рублів. Питання-відповідь і півгодини на бесіду. Президент Вадим Красносельський дав інтерв'ю російському інтернет-виданню. Говорили про взаємини Придністров'я з сусідами, Молдовою, зокрема. На жаль, з боку Молдови є дії, які руйнують довіру, зокрема економічних суб'єктів. Були прийняті, на мій погляд, абсолютно невиважені рішення щодо закриття рахунків наших підприємств у Молдові і відмова у їхньому відкритті. За цим стоїть політика, в жодному разі не економіка. Будь-яких зрозумілих пояснень молдавська сторона не пред'являє, і руху вперед в цьому плані я не бачу. Запитував російський журналіст і про те, чи відбуваються на Придністров'ї націоналістичні настрої Кишинева. У Молдові є румунська мова. Свою національну вони втратили. У них навіть немає історії Молдавії. А в нас викладають як молдавську мову, так і історію Молдавії. На території Придністров'я ніколи не було етнічних конфліктів. Ми не поділяємо людей за національностями. Ми ніколи не ставимо одну націю над іншою. У нас усі рівні. Ще одна тема інтерв'ю – промисловість та інвестиції. Працює інвестзакон, з'явилися нові виробництва, а з ними – робочі місця. Зросли відрахування у бюджет. В умовах невизнаності ми повинні створювати такі умови, щоб невизнаність не лякала потенційного інвестора. Ми їх створюємо і отримуємо робочі місця і, звичайно, додану вартість в нашу економіку. Тому, дай Бог, все це збережеться, і ми отримаємо хороший результат, який відіб'ється на підвищенні пенсій за плат. Вектор розвитку Придністров'я, як і раніше, проросійський. Йому слідуємо з 2006-го. Такий вибір зробили самі громадяни на референдумі. 13 років по тому позиція така ж. І, як сказав президент, при необхідності референдум можна провести ще раз. Умова одна – гарантії визнання результатів голосування. Корисні пропозиції. В уряді обговорили ідеї громадських об'єднань. Одна з них – заборонити паління не тільки на дитячих майданчиках, але й на відстані 50 метрів від них. Проект уже підготували. Ще одна тема – гаджети в школах. Вона, треба сказати, наболіла. Ми пропонуємо обмежувати використання різних мобільних пристроїв на уроках, в переведенні телефонів в режим без звуку. І при цьому покласти відповідальність на батьків для того, щоб це було у правовому полі. Внести цю зміну до статуту, з чим знайомити батьків. Приводячи дитину в перший клас у школу, вони повинні розуміти, що вимагає школа. До питань охорони здоров'я, лікування за кордоном. З цього року діє програма кардіодопомоги нашим жителям. Якщо потрібно, їх бюджетним коштом відправляють в сусідні країни. Результат – врятовані життя. Я недавно спілкувався з кардіологами нашими і ставив питання, якби ця програма не була запущена, що було б? За статистикою, зі 140 осіб, третина – це 42 людини – втратили б життя. Тобто вони б просто померли від інфаркту. Що стосується інших 100 громадян, то тут вдалося уникнути інвалідності. Нагадаємо, зустрічі з громадськими діячами проводять на регулярній основі. Озвучені ідеї часто стають основою урядових ініціатив. Кам'янський район і одне з найменших сіл – Соколівка. Дві вулиці і 10 місцевих жителів. За всім необхідним їздять у райцентр. Головна проблема – освітлення. Його з Кам'янки не привезеш. Світла не стало в 2000-му після обмерзання. І ось в Соколівці знову світло. Дерев'яні стовби у нас. Дерев'яні стовпи у нас після стихії усі попадали, нам поставили нові, але відтоді ми без вуличного освітлення. Нарешті воно у нас з'явилося, тепер у нас буде два ліхтарі, хоч видно буде від стовпа до стовпа йти. Довжина нової лінії – майже 200 метрів. Допомогла програма наказів виборців. Гроші з районного бюджету на кожен округ – по 8 тисяч рублів. Так вирішили питання вуличного освітлення в Соколівці. А ще в селах Ротор, Валя-Одинки, Слободарашків у Катеринівці кошти направили на покупку комп'ютерів для сільської школи. Допоміг і депутат Верховної Ради Порфірій Шкільнюк. Раніше ми приносили з дому ноутбуки, тому що комп'ютери були старі і не було можливості швидко загружати програми, їх було мало.
Зараз у нас нові комп'ютери, обсяг програм більший, грузяться швидко і працювати стало зручно. 1 вересня, коли нам оголосили про такий подарунок, це було не тільки свято знань. Ми цього дуже довго чекали і нарешті дочекалися. У шкільному комп'ютерному класі у нас 9 сучасних комп'ютерів, за якими працюють не тільки учні 8-11 класів на уроках інформатики. Також мають можливість працювати після уроків і вчителі. Нові комп'ютери та принтери з'явилися і в школах сіл Кузьмин і Северинівка. Частину коштів направили на ремонт колодязів, облаштування скверів, ігрових майданчиків, обладнання автобусних зупинок. Як відзначили в райраді, програма наказів виборців працює успішно. Амоліга 2019 – фінал однієї з головних футбольних подій року вже за 3 дні. Цими вихідними кубок турніру буде розіграно. Після палких півфіналів «Геотермал» і «Вівафарм» готуються до вирішальної битви. У кожної з команд своя секретна зброя. Суперники налаштовуються тільки на результат. У нашому віці вже потрібно брати титули. Не треба говорити про якісь реваншинські варіанти. Ми хочемо виграти турнір, тому з «Вівафармом», звичайно, не хотілося б зустрітися в фіналі. З геотермалом вже один раз зустрічалися, і цій команді хочеться довести. Одну гру вони програли, тому ще цікавіше буде дивитися цей футбол. Це спорт, це міні-футбол і це Амоліга. Переможець у фіналі буде тільки один. Будуть мурашки по шкірі, коли буде звучати хіт команд, вітальний гімн. Тому, звичайно, це стимулює, щоб взяти цей кубок, щоб вписати своє ім'я в історію. В кінці кінців, це перша Амоліга, яка проходить тут, у нас, в Придністров'ї, і є гості з Кишинева. Тож будемо налаштовуватися, щоб забрати цей кубок в свій музей. Кому дістанеться перший кубок Амоліги в Тирасполі, дізнаємося в цю суботу. 14 грудня – суперфінал на першому Придністровському. Початок трансляції о 21 годині. Дивіться разом з нами, вболівайте за своїх. Таке не можна пропустити. Такі маємо новини на сьогодні. І більше шукаєте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на першому Придністровському.